На календарі 6 червня, субота. Сонце зійшло о 4 годині 58 хвилин, захід о 20 годині 42 хвилини. Тривалість дня 15 годин 44 хвилини. Місяць у Водолії, іде 19-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Микита, Степан, Семен, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо в цей день йде дощ, буде багато грибів. Шипшина пахне сильніше, ніж зазвичай, треба чекати дощу. А зараз і якою буде погода 6 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області увесь день утримується ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 20 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна 10 градусів тепла у 1968 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 6 червня? Овни. Зірки попереджають про значні зміни в житті, які можуть мати як позитивний, так і негативний знак. Можливо, вам вдасться досягти задуманого або навпаки, всі ваші надії і зусилля минулого часу виявляться безрезультатними. Якщо виникнуть труднощі, шукайте підтримки у близької людини чи партнерів. Тельці. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися в ділову поїздку або подумати про розширення власного підприємства. Велика ймовірність конфліктних ситуацій, в результаті яких ви можете мати неприємності. Проявляйте обачність, пліткі і злі язики постараються вам нашкодити. Близнюки. День сприятливий для укладання контрактів та договорів. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися у відрядження або ділову поїздку. Будьте обережні, велика ймовірність конфліктних ситуацій, нові знайомства не бажані. Раки. Цей день може загострити всі проблеми попереднього місяця. Велика ймовірність конфліктних ситуацій, в результаті яких ви можете мати неприємності. Небагатослівність, вміння аналізувати події і витримка – головні умови збереження незалежності. Леви. Суперечливий складний день. Зірки попереджають про значні зміни в житті, які можуть мати як позитивний, так і негативний знак. Можливо, вас чекає приголомшливий успіх або навпаки. Всі ваші надії впадуть, а зусилля виявляться безрезультатними. Діви. День обіцяє значно змінити ваше життя. Приготуйтеся до серйозних змін і спробуйте здійснити давні бажання. Можливо, вам вдасться досягти задуманого. При виникненні труднощів шукайте підтримку у близької людини. Якщо знадобиться зробити великі покупки, то займіться цим в першу половину дня. Терези. Активний день. Щоб виключити можливість фінансових проблем, доведеться докласти чимало зусиль. Не йдіть на пролом. Мудрість і стриманість – умови досягнення задуманої мети. У сфері інтимних відносин слід уникати неприборканих пристрастей і ризикованих вчинків. Скорпіони. День розкриття потенціалу. Можливий емоційний сплеск. Здійсняться найзаповітніші мрії щодо особи протилежної статі. Використовуйте сприятливий момент для реалізації справ, відкладений в довгий ящик. Будьте уважні при роботі з діловими паперами. Стрільці. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися у відрядження або ділову поїздку, які, на жаль, помітних результатів не принесуть. Будьте обережні, велика ймовірність конфліктних ситуацій і зі сторонніми людьми. Нові знайомства не бажані. Козероги – сприятливий день для звернення до начальства з діловими пропозиціями. Однак планети радять вам визначити мету. Іноді процес досягнення результатів для вас важливіший, ніж сам результат. Ймовірні ускладнення у відносинах з колегами. Водолії – критичний день. На роботі і вдома вірогідна нестабільність. Зірки рекомендують тверезо оцінити дійсність і не ганятися за порожніми проектами. Не проявляйте активності в комерційних справах. Незважаючи на всі зусилля, ви не зумієте подолати всі перешкоди.
Риби. Основною проблемою цього в цілому благополучного дня є виникнення ситуації, при якій рибам доведеться відмовитися від особистих планів, від спілкування з дітьми та родиною заради професійних інтересів і кар'єри. Вам буде здаватися, що всі втручаються у ваше особисте життя і позбавляють вас свободи дій. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!